Хай не всі, та частина операцій з пересадки органів у нашій країні все-таки роблять. Проте не завжди родини хворих на це погоджуються. Чому, дізнавалася Христина Гашенко. Атрезія жовчних шляхів, а згодом це розпечінки. Такий діагноз дедалі частіше ставлять дітям до року. Щоб врятувати життя, треба якомога швидше пересадити орган. За кордоном операція коштує понад 100 тисяч євро. І я буду. Отпусти. І я буду. Он там батарейки. А що? Пікучили що-то там. Чотирирічній Євгенії Луб'янцеві успішно пересадили печінку більше як 3 роки тому у Бельгії. Сьогодні мама дівчинки відкрито розповідає про приголомшливу історію про українських медиків. Вероніка звернулася по допомогу, коли її доньці виповнилося майже 2 місяці. Мали розмову, він сказав, збирайте гроші, ростіть до півроку, якщо доживете, то буде вам пересадка. І все, і виписав. Відправив додому. За останні 5 років до Львівської дитячої клінічної лікарні з цирозом печінки потрапили 500 дітей з вагою до 10 кілограмів. Усіх їх успішно прооперували за кордоном. Все, що робиться по відношенню до розвитку трансплантації в нашій країні, на жаль, не дає результату. Це вона, яка була, така є. Мені здається, що вона дещо в деяких моментах є гіршою, тому що збільшується кількість дітей, які потребують трансплантації, і зменшуються реальні можливості до її проведення. Тобто вирішення цієї проблеми ще в перспективі невідомо в якій. Про українське лікування говорять волонтери, які щодня допомагають сім'ям зібрати гроші на дороговартісні операції за кордоном. Реанимации той же детской, у них внутри протоколы лечения. Очень много денег хотят за каждое обследование, даже просто, чтобы врач дал консультацию, 4000 гривен. Это без плана лечения, без стабилизации ребенка. У вітчизняних лікарів свої аргументи. Головна проблема – кошти. Якби фінансування було кращим, то й операції робили би більше. А зараз, кажуть, у профільному інституті Шалімова від березня провели 2 родинні трансплантації. На черзі ще 15. Вона не у нас коштує. Собівартість цієї операції – це десь порядка 1 мільйон гривень. За кордоном платять до 150-200 тисяч доларів. Якби це запрацювало, то ми за ці гроші, які ми вивозимо за кордон, змогли б значно більше врятувати українців. Поки ж волонтерам доводиться збирати гроші на нові невідкладні операції, щоб з України укотре перевезти хворих на лікування до закордонних медзакладів. Христина Шанко, Юлія Жешко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.